Слот-Сіті є свято. Зовсім не навчальна тривога. Українці вже майже звикли до зльотів російських винищувачів МіГ-31К. Дискусії про доцільність оголошення загальної загрози по всій території країни точаться на найвищому рівні. Вочевидь, це все ж таки доцільно, адже ворог вперше від серпня знову застосував свої аеробалістичні кинджали. Ракети полетіли на Хмельниччину. Військова обласна адміністрація повідомляла про вибухи. У повітряних силах утримуються від деталей. Про наслідки, тим паче роботи кинджалів, а це був Х-47 кинджал, ми не говоримо. Так, нехай так, ворог там робить свої висновки. Не будемо годувати їх інформацією, куди вони цілили, куди вони влучили чи не влучили. Але я хочу ще раз наголосити, була оголошена тривога в 14 приблизно 09, оскільки я маю таку інформацію зараз, і відбулись пізніше пуски, і прильот фактично в 14:20, так? Я думаю, можливо, щось інше. Теоретично, що це може бути? Повітряна тривога в Києві, до речі. Якраз до слова, що називається. Чим далі зима, тим активніше ворог посилює ракетно-дронові атаки. 13 грудня під час удару одразу 10 балістичними ракетами по Києву ворог стріляв з Брянської області Росії. Усього за півсотні кілометрів від державного кордону. Військові експерти наголошують, збиття цих ракет силами комплексу «Петріот» могло коштувати до $60 мільйонів США. І більш логічно для партнерів усе ж дозволити використання західної зброї по російській території. Виявляється, пуски цих ракет відбуваються всього за 45 кілометрів від державного кордону України. І снаряди до Хаймарса коштують явно дешевше, їх виготовити явно простіше, ніж цю протиракету до Петріота. Тут напрошується цілком логічний висновок. Давно перезріло питання, що треба дозволити використовувати західну зброю для, скажімо так, профілактики подібних ракетних атак. Врешті, ця пускова установка від С-400 чи С-300 під такі от ракети, які можуть летіти на Київ, під такі атакам потратити не жалко. Головне, щоб був результат. Про результати власної агресії вперше за 2 роки зважився розповісти кремлівський карлик. Вийшов на велику прес-конференцію, про яку торік чомусь вирішив забути. Говорив про неймовірні успіхи у мобілізації московитів, але клявся, що загальну так і не оголосить. А ще відзвітував про успішний перебіг власного склерозу. Після тотального переозброєння України Путін досі міркує про російську перемогу і умови, висунуті Москвою. Мир будет тогда, когда мы достигнем своих целей, о которых вы сказали. Теперь вернемся к этим целям. Они не меняются. Я напомню, о чем мы тогда говорили. О денацификации Украины, о демилитаризации, о ее нейтральном статусе. Мир буде тоді, коли Росія визнає свою стратегічну поразку і забереться щонайдалі з усієї української території. Але цей момент досі перебуває у віддаленій перспективі. Командири українських танків, відпрацьовуючи російські позиції десь біля Бахмуту, говорять про війну. Вона складна і виснажлива. І рецепт перемоги не особливо змінився від початку вторгнення. Треба більше зброї і треба більше людей. Такого значення, як кінець війни, я не спостерігаю закінчення війни наразі. Я бачу, що ми будемо боротися ще до останнього будемо. Але нам потрібні люди, насправді. Українські люди, українські військові, українські чоловіки відіграють велику роль зараз на цій території. Жорстокий час, насправді. Чи затягнеться? Дайте нам людей, дайте нам озброєння і набагато швидше все закінчиться. Олексій Пасак, 5 канал. 11 постраждалих, серед них 3 дітей. Це наслідки нічної ворожої атаки на Одеську область. Попри те, що силам протиповітряної оборони вдалося збити майже усі шахеди, уламки пошкодили цивільну та промислову інфраструктуру. Більше про нічний наліт дронів камікадзе розповість Софія Норенко. Понад 6 годин росіяни атакували Одещину шахедами. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити 41 із 42. Ворожі цілі були збиті переважно на півдні країни.
Хочу зауважити і нагадати всім, що робота протиповітряної оборони, навіть результативна, зокрема по дронах, може мати відповідні наслідки, коли збитий безпілотний літальний апарат, що може завдати шкоди цивільному населенню і цивільній інфраструктурі в тому числі. В Одесі через падіння ворожих уламків пошкоджений гуртожиток, 11 будівель та 2 автомобілі. Повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Також є 11 постраждалих, серед них 3 дитини. 2 братика, яким по 8 років, вони знаходилися в одному приміщенні, і дівчинка, якій 12 років, у всіх констатовано закрита черепно-мозгова травма, контузія. Крім того, після завершення обстрілу міста Одеси була повітряна тривога, яка дронами було направлено в Ізмаїльський район. Там ворожою ціллю стала припортова інфраструктура. Понад 20 дронів намагалися атакувати вздовж українсько-румунського кордону. Уламками пошкоджені складські приміщення 2 зерносховищ. Постраждалих немає. Софія Норенко, 5 канал. Падіння російського дрона в Румунії не становить загрози для держав НАТО, заявили в Альянсі. Там вважають, що це сталося випадково і це не була спрямована атака Росії проти країн блоку. НАТО рішуче засудило російські удари по цивільній інфраструктурі України і вздовж Дунаю та заявило, підтримує тісний контакт з румунською владою. Під час нічної атаки шахедами портів Одещини один зі збитих безпілотників впав на території Румунії. Про це повідомило Міністерство оборони країни. Уламки БПЛА виявили поблизу села Гріндо, що за 8 кілометрів від українського порту Рені. На місці падіння утворилася вирва у 1,5 метра. На загрозу відреагували повітряні сили НАТО. Німецькі винищувачі «Єврофайтер» та румунські F-16 були підняті у небо, проте збивати безпілотник наказу не було. МЗС Румунії викликало російського посла у зв'язку із інцидентом. Це вже не перший такий випадок на території Румунії. Попередній дрон впав на території країни у вересні під час російської атаки на порт Ізмаїлу. Українські захисники відбили 7 атак противника біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки на Донеччині. РФ завдала понад 30 авіаударів по Україні, звітують у Генеральному штабі. Збройні сили успішно стримують ворога на Авдіївському, Лиманському та Мар'їнському напрямках, продовжують виганяти загарбників та утримувати позиції на лівобережжі Херсонщини. Загалом за добу на лінії фронту відбулося 82 бойових зіткнення. Українські ракетні підрозділи вдарили по 2 місцям зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.